Будова тканин зуба. Дентин – основна тверда тканина зуба. Дентин складається з неорганічних 70-72% і органічних 28-30% речовин. Органічний матрикс дентину утворений впорядкованими пучками колагенових волокон, колаген першого типу, що заповнені кристалами гідроксиапатиту. В радіальному напрямі його пронизують дентинні трубочки. У дентинних трубочках лежать відростки дентинобластів, клітин, чиї тіла локалізовані у периферичній зоні пульпи. У відповідності до просторової орієнтації колагенових волокон розрізняють плащовий і припульпарний або юкстапульпарний дентин. У плащовому дентині колагенові волокна, так звані волокна Корфа, мають радіальну орієнтацію. Волокна препульпарного дентину або волокна Ебнера орієнтовані тангенційно, тобто перпендикулярно до напряму дентинних трубочок. Звапнування дентину відбувається за глобулярним типом. У товщі дентину виявляються щільніші кулясті ділянки, які мають назву глобулярного дентину, і менш заповнені інтерглобулярні простори. На межі між дентином і пульпою зуба локалізується предентин, який утворений незвапнованими колагеновими волокнами і основною міжклітинною речовиною. Емаль – тверда тканина, яка вкриває коронку зуба. За хімічним складом емаль на 96-97% складається з неорганічних речовин – кристали гідроксиапатиту, карбонату і фториду кальцію, і на 3-4% з органічних компонентів – глікопротеїни, з яких побудовані тонофіламенти матриксу емалі. Структурно-функціональною одиницею емалі є емалева призма. Кожна емалева призма є продуктом синтетичної діяльності однієї клітини енамелобласта. Складається емалева призма з пучка тонофіламентів, між якими знаходяться кристали гідроксиапатиту кальцію. Товщина емалевої призми в середньому становить 3-5 мікрометрів. На поперечних перерізах емалеві призми мають наближену до гексагональної форми. Кожна емалева призма є S-подібною структурою. Призми розташовуються пучками, тому на шліфах емалі вони можуть бути зрізані як поперечно, так і тангенціально. Між призмами залягає менш звапнована міжпризмова речовина. Оптичний ефект чергування світлих і темних ліній, обумовлений чергуванням поперечних і косоповздовжніх зрізів емалевих призм, отримав назву ліній Шрегера. Темні концентричні лінії, поява котрих у шліфах емалі пов'язана з періодичністю приросту і звапнування емалевих призм, мають назву ліній Реціуса. У складі емалі, а також у зоні дентинно-емалового сполучення, присутні ділянки менш звапнованої міжпризмової речовини, які мають назву емалевих пластинок і емалевих пучків. У ділянках проникнення в емаль відростків дентинобластів утворюються колбоподібні потовщення, які отримали назву емалевих веретен. Поверхня емалі вкрита кутикулою або насмітовою оболонкою, яка є редукованим епітелієм емалевого органа. Кутикула емалі стійка до дії кислот, але не стійка до механічних навантажень, тому швидко стирається
на жувальних поверхнях зубів. Кутикула вкрита тонким шаром глікопротеїнів слини, так званою пелікулою емалі. Остання впливає на процеси дифузії та проникності поверхневих шарів емалі. Цемент покриває дентин кореня зуба. Забудовою він нагадує грубоволокнисту кісткову тканину. 70% цементу складають неорганічні речовини, 30% – органічні сполуки, головним чином колагенові волокна. Розрізняють два типи цементу – безклітинний або первинний цемент покриває бічні поверхні кореня і не містить клітин. І клітинний або вторинний цемент покриває верхівки кореня та локалізується у місці біфуркації багатокореневих зубів. У складі вторинного цементу присутня велика кількість клітин з відростками цементоцитів, які за будовою нагадують остеоцити і, подібно до останніх, залягають у порожнинах, лакунах. На поверхні цементу розміщені малодиференційовані клітинні елементи цементобласти. Пульпа розміщена у пульпарній камері та кореневому каналі, м'яка тканина зуба, яка забезпечує живлення дентинобластів, іннервацію зуба, а також регенераторну та захисну функції. Коронкова пульпа утворена пухкою волокнистою неоформленою сполучною тканиною, в якій розрізняють чотири зони – периферичну, безклітинну, проміжну і центральну. Центральна зона містить судинно-нервові пучки, колагенові і ретикулярні волокна, клітини пухкої сполучної тканини, фібробласти, макрофаги та інші. Усі означені клітинні елементи об'єднуються під спільною назвою пульпоцитів. Проміжна зона – прошарок, безпосередньо прилеглий до центральної зони. Містить невелику кількість фібробластів і малодиференційовані мезенхімні клітини. Безклітинна зона Вейля прилягає до периферичної зони пульпи. Як видно з назви, вона бідна клітинними елементами, містить переважно преколагенові волокна. Периферична зона пульпи утворена тілами дентинобластів, які формують 4-8 рядів, а також преколагеновими волокнами. У кореневій пульпі проходять магістральні судини і нерви. У сполучній тканині волокнистий компонент переважає над клітинним. Кількість шарів дентинобластів менша, ніж у коронковій пульпі. Коренева пульпа сполучається з періодонтом, верхівковим отвором, через який всередину зуба вростають кровоносні судини та нерви. Періодонт – зубна зв'язка, парадонт – це зв'язка, що утримує корінь зуба, кісткові альвеолі. Товсті пучки колагенових волокон, які одним кінцем вплітаються в цемент, іншим – в кістя альвеолярних відростків, мають назву проривних волокон періодонта або волокон Шарпея. Між пучками проривних волокон зазвичай є 4-6 проміжків, заповнених пухкою волокнистою сполучною тканиною, в якій проходять судини і нервові волокна. Багато клініцистів і морфологів періодонт, пульпу і дентин верхівки кореня зуба об'єднують під загальною назвою ендодонт. Періодонт виконує низку важливих функцій. Перша – опорна – утримання зуба в альвеолі. Розподіл жувального навантаження за посередництва волокон та основної речовини. Друга – участь у прорізуванні зубів. Третя – пропріоцептивна, обумовлена присутністю численних сенсорних закінчень механорецепторів, які сприяють
регуляцією жувального навантаження. Четверта – трофічна, забезпечує живлення і життєздатність цементу, а частково і пульпи зуба. П'ята – гомеостатична, регуляція проліферативної та функціональної активності клітин періодонта і цементу, перебудови альвеолярної кістки. Шоста – репаративна, періодонт має високу здатність до відновлення. Сьоме – захисна, забезпечується макрофагами і лейкоцитами.